Ми, бійці окремого батальйону територіальної оборони міста Дніпра, хочемо подякувати мешканцям Сокільницької громади за надані нам 20 FPV-дронів, ще й разом з батареями, що дуже важливо зазначити, тому що без батарей вони не літають. Ми третій рік уже боронимо нашу землю рідну, неньку Україну. І так склалося, що війна на сьогодні змінилася зовсім. Без дронів зараз війни, на жаль, ну, немає. Дрон – це, можна сказати, панацея проти і техніки, і живої сили противника. Я хочу дуже подякувати моїм побратимам, які привезли, доставили цей вантаж сюди до нас, депутатам Львівської районної ради, депутатам Сокільницької ради об'єднаної територіальної громади. Бо тільки разом, спільно, ми зможемо перемогти в тій великій священній війні проти московсько-большевицьких орд. Чим більше дронів, тим більше добрив для нашої землі. Саме так. Ми переможемо, бо ми на своїй Богом даній землі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!